майже 10 місяців у нас цей перерахунок не відбувався. В зв'язку з цим ми почали клопотання в судах для того, щоб... Значить, сьогодні під цими стінами нас змусило зібратись наше руководство Пенсійного фонду України, наше руководство ліквідаційної комісії, яка створена в УВД області. Значить, ми пенсіонери органів внутрішніх справ. Після прийняття закону про поліцію, значить, нас прирівняли до поліцейських. Були внесені зміни до законодавства, і в змінах також були внесені зміни до пенсійного утримання, до законодавства про пенсійне утримання. Всі пенсіонери, які уходили на сьогодні тут зібрані, всі уходили по закону про міліцію. І коли вже закон про поліцію був прийнятий, у поліцейських значно було збільшено поліцейське утримання, грошове утримання. Тобто законодавством вже передбачило, що якщо зміна відбувається хоча б одного з якогось виду грошового утримання, це оклад, там, звання і таке інше, значить пенсія повинна бути перерахована. З листопада, з грудня місяця прошлого року ми добиваємося перерахунку пенсії. Ми зверталися в усі інстанції, ми зверталися до президента, ми зверталися до Верховної Ради, ми зверталися до Кабінету міністрів, МВС, але нас ніде не хочуть чути. Ми вже неодноразово виходили на вулиці тут же в нашому рідному місті Полтава. Ми вимагали нас почути, нас не чують. Тому ми сьогодні зібралися під стінами Пенсійного фонду України. Зараз підемо до руководства, на мітинги буде прийнята резолюція, підемо до руководства пенсійного. В резолюції наші вимоги стоять. Ми будемо їх сьогодні вимагати, щоб вони були буквально сьогодні виконані. Якщо вони не будуть виконані, значить наша акція буде об'явлена безстроковою. Значить, будемо вирішувати вже переходити, мабуть, до радикальних дій, тому що я бачу, що нас так не чують. Будемо перекривати вулиці, будемо оголошувати голодування і таке інше, тому що по-другому влада нас не чує. Скажіть, будь ласка, трошки про вимоги, які ви кажете. Відомо, хоча з неофіційних джерел. Якщо можливо, їхнього дуже запросити, я спочатку послухаю, уточнити їхні вимоги, а потім не пропоную. Ми перерахували пенсію. Це бувші МВС. Ось. А потім можемо і запросити. Начальник головного управління Пенсійного фонду України Полтавської області Носенко Володимир Миколаївич. На сьогоднішній день наша установа опікується призначенням перерахунками виплату пенсії понад 6600 чоловік. Це пенсіонери по лінії Міністерства внутрішніх справ. В державі відбулася реорганізація цього органу, було утворено Національну поліцію України і відповідно відбулися певні законодавчі зміни і щодо пенсійного забезпечення. Суть цих змін полягає в тому, що нинішнім працівникам Національної поліції було підвищено грошове забезпечення. За загальним правилом в цих випадках, я вам хочу. Цих змін, щоб стати до вас. За загальним правилом в цих випадках є відповідна 63 стаття закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби. В цих випадках тим бувшим працівникам МВС, яким призначена пенсія, повинна бути підвищена пенсійне забезпечення відповідно до нового грошового забезпечення. Але законодавець, дотримуючись чітко букви закону, законодавець виписав в даному випадку, в зв'язку з реорганізацією, інший підхід. Він чітко врегульований і працівники Пенсійного фонду дотримуються його. Суть цих змін полягає в тому, що спочатку була прийнята постанова, спочатку було утворено Національну поліцію, паралельно проводили свою діяльність і відповідні підрозділи МВС.
у підрозділах національної поліції нової сторони було підвищене грошове забезпечення, в той час як працівники МВС до... Міліція вимагати від вас перерахунку пенсії. Ви це повідомили на Київ. Київ про це знає, а нікому ви не повідомили. Це те, я не знаю, що ви І тут на місці проведемо круглий стіл і домовимося. Ні, давайте приїдемо зараз в цій місці до губернатора. Але це треба питання вирішити сьогодні. Абсолютно. Кинуло, звісно, що кинуло. Да. Ну. Відповідаєте головку про виникнуту ситуацію, тому що я так зрозумів, пенсійний боїться головку напряму телефонувати і доповідати, що сталося. От. Але ми хочемо, щоб це зібрання відбулося як мінімум або сьогодні, або завтра. Дуже воно актуальне і потрібне, де. Ні, Микола Іванович. Микола Іванович, це я вам позвонив як своєму, скажем, знайомому, тому що в мене більше немає нікого, якими ми стояли на барикадах. Я не для того стояв на барикадах, щоб оцей час на колінах прийти і випрашувати собі пенсії. Я чому вас позвонив, просто я ні до кого більше не дозвонився, ніхто ніде, ні Пругло не бере трубки. Бо тому що ось прямо з кабінету дзвонив виконуючий обов'язки голови Пруглу, він не бере трубки. Я зараз в кабінеті виконуючого обов'язки голови Головного управління Пенсійного фонду Полтавської області. Вибачте. Носенко Володимир Миколович. Носенко, так, так. Да. А він, ваш мобільний у нього є? Ще дати мій телефон, ви поговорите. Задідемо. Добре. Білоконь. Кого знайшли? Добре. Добре. Ну, вам розказали так. Як розказали, так воно є. В соцсетях хай смотрять, уже є. Що? І Серегу. А, Серега сторожується. Нема законних підстав. Нема законних підстав, да. Ми повинні отримати доручення з Пенсійного фонду України на перерахунок. Звичайно, голова правління Пенсійного фонду України навіть сам особисто аналізував, ініціював цей перерахунок, але у тому випадку, коли надійде лист із МВС від Авакова про те, що виникло право на такий перерахунок. Зараз мені з Пенсійного фонду України скинули відповідь на звернення Зарудного про те, що у Міністерства внутрішніх справ відсутні законні підстави для перерахунку пенсії. І ніяких вказівок МВС не буде надавати. А підстави? На чому вони посилаються МВС? Да. Ну, він у Миргороді зараз, я йому декілька разів телефонував на мобільний. Ну.
Ну, по факсу скидаються. Говорити з вами не хочуть. Ну, це у нас є практично. Лист міністерства. Ми можемо отримати у вас сірокопію цього листа? Це не, не таємний лист? Ні. Сірокопію можна зробити? Я вам зробив. Добре, ви можете. Зараз, зараз. Давайте вторую страницю. Ага, відставте. Підписано заступником. Ну так. Ну це ж не Аваковим підписано. Ні, сказали Аваковим, а що? Ну це ж не Аваков підписав. Чи є повноваження цього, так та є, про те, що він має право підписувати звернення, від, яке адресоване Авакову. Аваков должен підписати це відповідь. Це вже, а якщо суд подавати? На Тактая чи на Авакова? По інтернету вони нам... Значить, ця бумага віждем від 16.02.2016, а сьогодні у нас, слава Богу, 20.10.2016. Рік назад майже бумага була написана. Вони нам 8 місяців тому назад. Іван Дмитрійович, значить, направили у лютому 2015-го пенсійний фонд. 900-го закону ще не було, який вийшов в грудні 2015-го. А відповідь отримали з Міністерства внутрішніх справ аж 16.01, практично через рік. Через рік. Грубо, через рік. А сьогодні вже у нас жовтень 2016 року, і це є керівним документом. Ну, як і можна говорити? Можна говорити про те, що значить, президент підписав закон про національну поліцію. Це можна взяти. Свершившийся факт. Ладно. Його вже нельзя отрицати. Якщо лично президент демонструє свій правовий нігілізм, тому що в нього 1500 юристів і всі якби теж правові нігілісти, ніхто ж, не їм, як кажуть, хто ж їм доктор. Ну, якщо він підписав цей закон, якщо ви не хочете, щоб були підстави для вновь сформованої національної поліції, вона чогось така космічна в нас в Україні оказалась. От в усіх странах поліція національна, як національна поліція, в нас щось вона космічною оказалась. Ребята в космосі літають, то як бивший мер Києва, значить, от, по своїм повадкам. Я це к чому веду? Значить, отрицати того, що цей закон прийнятий, ніхто не буде, бо він вже вступив в законну силу. І згідно нього зараз функціонує національна поліція. Національній поліції підняли посадові должностні оклади і навіть процентні надбавки за вислугу років змінили в більшу сторону. Це свершившийся факт. 45-ту постанову Кабінету міністрів про порядок перерахунку хто-небудь відміняв, не відміняв. Підстави для перерахунку працівникам, бившим пенсіонерам в настояще время, органів внутрішніх справ. Наступили ці підстави? Наступили. Те, що гражданин Рюкзаков, як комерс, знаходясь на посаді міністра внутрішніх діл, значить, демонструє теж свій правовий нігілізм. Я ж цього ж, як кажуть, в нього не заберу. Це його право, значить, в очередний раз, коли прийдуть красні або білі, значить, на схватить білетик і уїхати на Капрі, там, де Ленін з Горьким віддихали, а він уже теж, цей Аваков, у нас їздив туди віддихати, коли була порушена кримінальна справа стосовно його комерційної діяльності у нас в Україні. Значить, ніхто ж не отрицає цього всього, що демонструється правовий нігілізм. Я зараз, знаходясь в кабінеті пенсійного фонду в Полтавській області, не можу поняти. Я українець, передо мною виконуючий обов'язки начальника головного управління пенсійного фонду, теж українець передо мною сидить. Він житель Полтави і я житель Полтави. Я не можу поняти, откуда така прить демонструється, як кажуть, спеціалістами пенсійного фонду. Чого таке непонімання, що я такий же самий громадянин? Що наступили реальні підстави для перерахунку? Законні підстави. Но! З такою ретивістю демонструється і сопротивляється пенсійний фонд іменно в Полтавській області. Я такого сопротивлення не можу поняти, абсолютно не можу поняти. Обично навіть в УВД, коли приходиш, обичні клерки кажуть, та ми розуміємо, та ми сочувствуємо, та ну ми такі самі скоро будемо, значить, от.
Це все з поніманням сприймається, що люди знаходяться на посаді. Дійсно, вони як державні чиновники там не мають права, скажімо, десь там закон. Значить, вони користувалися 499 наказом Луценковським ще. Значить, цей наказ передбачає процедуру виплати як самих грошових коштів. Ви ж саме розумієте, що десь до мая місяця ні поліцейські, ні ці, що працюють, працюючі поліцейські, ні ті, що виходили на пенсію, вони не отримали нічого. І тільки в маї місяці, коли вступив в силу закон уже Аваковський, вони почали отримати по новому закону 988 наказу, почали отримати ці постанові кошти, бо він встановив процедуру їм виплати, цей наказ встановив. І те, що вони оцю бредінь пишуть, і вони збирають, вони тільки що нам це спустили факсом, от хай читають, їхній міністр не має підстав для перерахунку їхнім пенсії. Хай їдуть, кажуть, в міністерство, от і там доказують. Міністерством другі діл працюють. А як другі області до цього відносяться? Як робити, так робити сообща ж, мабуть. Да. Значить, другі ну, області так, відносяться так само, як і ми з вами. Так давайте робити його всі в місті, збиратися та їхати, їхати на Київ. Хорошо, я згоден. Я про це мову веду ще з 1 червня цього року. Собратися в місті, поїхати на Київ. Процедуру. Яку ви бачите процедуру поїхати на Київ? Давайте, розказуйте. Ну, звернутися, я так думаю, до тих, хто більш-менш там нас бізнесує, може щось там поможуть. До кого? До кого? Ну, з транспорту. Я звертаюся з червня місяця купити мені принтер. 3,5 тисячі стоїть. Поки оці люди он ходять, то ходить, копійки мені туди кидають. Зараз на мене на рахунку там десь 1,5 тисячі. Це я насобирав за 4 місяці, я насобирав чи за 5, 1,5 тисячі. Це 3,5 тисячі. Щоб поїхати на Київ повезти 100 чоловік, нам треба 30 тисяч. Це два автобуса по 100 чоловік, по 50 чоловік. Де цим займатися ніхто не хоче, тому що там в ветеранських організаціях сидять одні генерали під міністром, в профспілках сидять одні полковники під міністром, і воно їм це не потрібно. Я намагаюся організуватися. Зараз вся Україна орієнтується на Полтаву. Сьогодні в Полтаві проводиться акція. Зараз всі сидять в інтернетах, що відбувається в Полтаві. Подивіться, зайдіть на Фейсбук, зайдіть на форуми Пенсійного фонду, що там робиться. Якщо Полтава щось доб'ється, значить тоді ми щось будемо робити. Давайте клич Полтава, на яке число ми готові чуть ли не в Полтаву вже приїжджати і тут щось робити. На Полтаві тут нічого. Але з Полтави ми керувати не столицею не зможемо. Поки Київ нас не почує, він не хоче чути. І яким чином? Значить, одним чином, як мені волиняни сказали, на фракції, ми готові на автобусах до вас їхати, але не під Пенсійний фонд, а на трасу Київ-Харків. Заблокувати її на сутки, там чи на двоє. От тоді до нас приїде і Аваков. Надійшов дзвінок до заступника губернатора від заступника губернатора. Вони готові зустрітися з нами в 3 години. Сюди приїде начальник головного управління поліції. Заходьте. Сейчас настрою. Тільки щоб було нормально. Я лучше Ахтон. Значить, слухайте уважно. Тільки що зателефонував заступник губернатора Пругло Олег Євгенійович. Значить, повідомив, що він їде зараз з Миргорода. В 3 години він приїжджає сюди до нас. Бере з собою начальника головного управління поліції, він же голова ліквідаційної БЕХа, і ми, з нами ведеться тут конструктивна розмова. Тому, хто має можливість таку, я вас прошу залишитися тут до 3 годин чекати. Хто бажає покушати там чи в когось якісь проблеми, можете покинути це приміщення, але 3 часам, будь ласка, всі сюди підтягніться. Де це буде розмова? Чи тут в актовій залі, чи на вулиці в роді мітінга? Ну це вже потім ми вирішимо. Зараз я все одно ж таки прошу вас залишитися тут, і ми будемо продовжувати пікетувати роботу. Ми зараз домовилися з руководством, заважати роботи ми не будемо. Хай вони нараховують пенсії, все як положено, ми їм заважати роботою не будемо. Але саме пікетування і голодовка наша продовжується прямо в актовій залі. Так що оце все, що я хотів сказати на цю хвилину. Сказав, буду, а чи за час дзвонить, що не буде. Це ж теж так не вони поважають. Олег Євгенійович, добрий день. Ми ж чекаємо вас на зустрічі. Ви будете чи ні? А, я зрозумів. Ну і Захарченко прибив на такий час теж буде. Добре тоді. Ми вас чекаємо. Добре.
Терміново селектор на них нарада, зараз хвилин 20-25, почекайте. Доброго дня. Доброго. Я прошу пробачення, що дуже довго, але, щас, на жаль... Зараз, хвилинку, де мої помічники? Це що подставити? Голову пенсійного, запросіть сюди, будь ласка. Ви сходи і запроси голову пенсійного. Скажи, що приїхав замгубернатора, хай заходить він. Що постарше, не корисно, але жінки. Не скажу, то що Володимир Миколаївич казав, то і я скажу. Ми готові, з головою адміністрації я розмовляв з цього приводу, ми готові підтримати ваші вимоги, ми готові контролювати це питання, ми готові написати листа за підписом голови адміністрації на Міністерство внутрішніх справ для того, щоб вони вийшли з ініціативи на Кабмін, через Кабмін подали відповідний законопроект в Верховну Раду, змінили чи додали до державного бюджету, змінили державний бюджет, додали ті суми до Міністерства внутрішніх справ із відповідними бумагами, коли вони йдуть до пенсіонного, виплатити вам ті гроші, які ви вимагаєте. Я теж підтримую те, що не може сучасний поліцейський отримувати 8 тисяч, а ви 1000 гривень, і потім пенсію. Це несправедливо. Я з цим погоджуюся. Готовий разом з вами в законному руслі відпрацьовувати ці питання. Ну, блокувати пенсійний фонд, ну, я, якщо ви вважаєте, що це за доцільне, не знаю. Варіанти працювати через нас, міністерство, через ваші канали, у вас же є пенсійний, да, як правильно називається? Ну, зараз ліквідаційна комісія. Ні, ну, ліквідаційна комісія зрозуміла, а є ж, що у вас... Підрозділи соціального забезпечення. Ну, да. Але ж вони там не зрозуміло, як вони, до кому вони зараз підпорядковані, так зрозуміло. Ми зараз діємо тільки через ліквідаційну комісію. Всі питання у нас до ліквідаційної комісії. Я погоджуюсь з тим, що це несправедливо і треба відповідно вирішувати це питання. Я з свого боку, як державний службовець, скажу, я пропоную законним способом це робити. Голова адміністрації, я з ним буквально півгодини назад розмовляв перед селектором. Він каже, ми підтримуємо ці вимоги, вийдемо на міністра безпосередньо, передамо ваші вимоги. Це дійсно занепокоєння і наше. Ну, то, що не будуть виплачуватися пенсії іншим, ну, це не знаю, наскільки це буде справедливо. Хотілося б мені самому услышати голову адміністрації. Ну, я думаю, що це невелика проблема. На жаль, він сьогодні вже зайнятий, завтра він в Києві. З понеділка, я думаю, ця можливість ми... А коли... Якщо потрібно, ми давайте подивимося по графіку, на наступному тижні там 2-3 чоловіка підійде і переговори з головою адміністрації. А коли які письма будуть написані? Недостатньо мого слова, я... Ну, мені немає сенсу вам брати, я буквально півгодини... Ми з нами поважаємо, Олег Євгенійович, а чого Бек не приїхав? Ну, я з Бехом не спілкувався. Приїде Захарченко. Зараз приїде Захарченко, ми в нього спитаємо. Голова на сьогоднішній день ліквідаційної комісії МВС України. Ми з ним вже спілкувалися, ви його всі знаєте. Так. Скільки часу треба для того, щоб цю пісню? Так, по одному, давайте, будь ласка, по одному. Извините, пожалуйста. Это сидят все патриоты Украины. Я не сомневаюсь. Не с хорошей жизни. Не с хорошей жизни. Эти люди прошли огонь и воду. Всех высшее образование, которое всегда... Ну, я вас особисто пам'ятаю, як дільничним, да. Ви працювали в Октябрьському районі. Я в Київському, прошу пробачення, да. В Київському районі. Вот. І всі вони можуть стати на защиту України, но і можуть бути проти. Так що я, наприклад, прошу, щоб ви написали, не тянули резину, а дійсно, що це плач. Але конкретно, питання. Нема питання. Кому довіряєте, чи вам Дмитрий, чи ви, разом з пенсійним, разом з нами, ми підготуємо листа, буквально завтра голова його підпише. Большое спасибо, що ви прийшли. Я вам обіцяю. Большое спасибо, що ви прийшли. Ну, поймите нас. Ні, я розумію, я все розумію. І ви ж знаєте, я спілкувався з чорнобильцями, і з вами, і проблеми одні і ті ж. Извините, проблеми одні і ті ж. Извините, наприклад, 19 днів не хватило, год не засчитали, і тому подобно. А скільки не додають нам, то це жах. От тому ми всі і збираємося для того, щоб восстановити справедливість. Так, ще є запитання?
Леонід Іванович, тоді, будь ласка, я ще до слова скажу. Значить, дивіться, яка ситуація. Значить, все складається на тому, що Захарченко прийде, на моє більше питань до нього буде по МВС, що на сьогодні в усьому винувато МВС, я так розумію. Значить, МВС не повідомило до настоячого часу Пенсійного фонду України щодо перерахунку пенсій пенсіонера. Тому я знаю, що є така можливість і в нашого губернатора зв'язатися з міністром, не безпосередньо з міністром, довести наші вимоги, бажано тільки до міністра МВД, до Авакова, от, щодо того, що всі є підстави для перерахунку пенсії на сьогоднішній, якщо він, його юристи, хай почитають ті документи, які вони наприймали із листопада 2015 року, є всі підстави для перерахунку пенсії, всі. Якщо йому доказують, що немає таких підстав, то значить один наказ 260, який вступив в законну силу в маї місяці цього року, він вже надає підстави для перерахунку пенсії. Якщо вони розказують нам, що ті закони були прийняті, дії в часі там нам розказують, що вони тільки не розказують, то цей закон, свіжий наказ, він вступив у маї місяці в силу, і на підставі цього наказу вже є всі підстави для перерахунку пенсії. Те, що вони розказують, що немає, це дуже брехня велика. В судах це вже доказано, є вже рішення судів по всій Україні, що дійсно це все так, і перерахунок пенсії нам пенсіонерам положений. Тому на сьогодні, що ми звернулися до голови обласної держадміністрації, так як він має напряму зв'язатися, має можливість і з самим президентом, і з кабінетом міністром, може зв'язатися із самим міністром, ми хотіли його дуже просити, щоб він напряму з ними зв'язався і довів наші вимоги і нашу просьбу, що необхідно терміново це зробити, бо тому що попереду буде жах. Вся Україна зараз піднімається по цьому питанню. Якщо ми приїдемо туди в Київ, то там мало не покажеться. Це люди всі військові, це люди всі пенсіонери, знають роботу міліції, знають усе. Тому дуже велике прохання безпосередньо, щоб голова зв'язався з руководством України. Ще раз повторюю, що розмовляв з головою, він підтримує. Давайте більш конкретно. О 9 годині у мене в кабінеті. Ви чи хто? Ініціативна група є. Ви маєте не... завтра? Для того, щоб ми відповідну група нам не потрібна, нам потрібна одна людина, хто допоможе составити відповідний лист. Разом з Володимиром Ніколаєвичем і юристом ми опрацюємо адміністрації, щоб все було законно, щоб всі закони, щоб було перевірено. Ну, я згоден, я подіпін. Да, і наш Іван Дмитрович, лідер у нас. Да, і в понеділок ще буде на місці, ми цей лист розглянемо, і я думаю, що він в понеділок буде підписаний. На жаль, завтра відряджені голова адміністрації. Завтра я вам не обіцяю, а в понеділок я вам це обіцяю. Там ще, Олег Іванович, я вас перепрошую, значить, остання комісія, яка відбувається в обласній раді, Коваленко, яку вів правопорядок, значить, прямо на комісії вони заявили, коли ми подали своє прохання щодо наших образ після сесії, значить, вони на комісії прийняли рішення про проведення круглого столу з залученням поліції, головного управління Пенсійного фонду, руководства держадміністрації і обласної ради. Ну, вже пройшло 2-3 неділі після тої комісії, але ж ніякого... Я не член комісії, давайте я не за всіх. Ну, ви сидите в одному приміщенні, так будьте, пожалуйста, якщо можна, ви з ними ж як-то согласуйте. Якщо вони обіщали, так хай же вони нам забезпечать цей круглий стіл, і ми готові на нього прийти. Я можу нагадати, давайте так. Давайте я буду відповідати за те, що я кажу, а те, що там інше вам обіцяли. Давайте. Я нагадаю, я думаю, що це якраз не питання. Значить, завтра в 9 годин я у вас. Ми сідаємо і що ми робимо? Ви набросайте сьогодні листа, тобто, щоб воно звучало від імені голови адміністрації. Так. Володимир Ніколаєвич, ми подивимося, я запрошу юриста, а дам йому, щоб вона відпрацювала. Він буде підписаний від імені головки? Так. Да. Особисто не буде підписаний? Так. Да. І матеріали, які ви вважаєте за потрібно долучити до цього листа. Там ті рішення судів, там ваша підборка документів, які регламентують ці дії. Я зрозумів. Раз? Ну, в принципі, що ми можемо сказати? До вас у нас питань більше немає, якщо ви нам таку зустріч організуєте, ви зробите такі документи. Щодо пенсійного... Я ж кажу, я не просто з голих слов, я перед всім розмовляв з головою адміністрації. Я зрозумів. Ну, я б хотів, звісно, щоб зараз і голова ліквідаційний приїхав, щоб ми всі в місті тут поговорили з цього приводу. Ну, раз він зараз запізнюється затримувати заступника губернатора,
Давайте, якщо будуть питання, я стесняю. Якийсь відповідь дасть? Ні, ну це однозначно, що на протязі місяця відповідь буде. Я просто маю на увазі, що скільки займе процес підготовки відповідного документа. Ви нам таку розказали, що вона і, мабуть, на рік її хватить, що, ну, що до Кабміну звернуться. Ну, я процедура думаю, що ця не потрібна. Ні. Закон України є, вони діючі, прямої дії. Щастіка Авакову повідомити в пенсійний. Все, вони повинні надати отуди довідки чи списки, а ті надати довідки для перерахунку. Все. Ну і гроші знайти. Ну, гроші, ми готові почекати до 2017 року. Я ж почому казав, що повинні бути зміни в держбюджет для того, щоб ці гроші, ми знаємо, що пенсійний фонд – це солідарна система виплати. І що держава внесла, то й заплатила міліції. Поліції, військовим, вчителям, лікарям і так далі. Якщо цих грошей немає, нічого не заплатить. Ми як працювали, ми Я просто не можу вам пообіцяти, що на протязі місяця це вирішиться. Те, що ми листа підготуємо в понеділок, я його підпишу, це я вам обіцяю. Проходьте, будь ласка. Знайомити немає, в смислі Росії знаєте, заступника. Сейчас уже как голова. На сьогоднішній день голова ліквідаційної комісії. Значить, всі тепер питання в нас до вас. І я думаю, що тепер ви будете в нас як битий чи як, що все тепер на вашу шию ми будемо рішати. Значить, тільки що заступником губернатора ми переговорили, значить, нам обіцяють на завтра, я йду в облдержадміністрацію, ми готуємо листа на ім'я. Ми так і не на ім'я. Тільки на Авакова. Міністр, тільки міністр. З вашої сторони теж потрібна буде така, мабуть, участь, або щось, лист, або в місті, може підписати в місті з губернатором, як начальника ліквідаційної, або начальника поліції. Чи достатньо буде підписа губернатора? Достатньо буде, так? От. Тому що я так зрозумів, що всі, зараз ми вже скільки ось тут цілий день знаходимося, вивчаємо документи, все сходиться на поліції. Що Аваков не надав повідомлення щодо перерахунку пенсії пенсійному фонду. Вони не можуть перерахувати пенсії, так як Аваков не надав такого повідомлення. Законні підстави всі є для перерахунку пенсії, але чому Аваков блокує це рішення перерахунок, я не знаю. Ви знаєте також, що якщо повинні міністерства або пенсійного фонду пенсія не перерахована, значить всім нам пенсія буде перерахована з 1 січня. І за цей рік, що ми пробили пороги міністерств і всіх відомств, нам повинні будуть перерахувати пенсію за цілий рік виплатити. Тому це немалі кошти. От. А якби вони потрошки їх почали вже з вересня виплачувати, я думаю, що зовсім би інше. От. Ви вже знаєте, тепер питання у вас дуже виникає питання у поліцейських, у наших вже пенсіонерів поліції, скажімо так, бо нас прирівняли до поліції чи міліції, хай буде міліції, щодо видачі довідок. Значить, листи, які зараз знаходяться у нас, ті, що підписуєте ви, надаєте нам, і ті, що підписує пенсійний, у вас щось між ними не виходить стиковки. Значить, ви посилаєтесь на пенсійний посилається на вас. Тобто ви посилаєтесь, що ми видамо вам довідки в тому випадку, коли пенсійний надасть нам списки. Пенсійний пише нам, що ми надамо списки, коли ліквідаційна чи у МВС поліція надасть довідки. Так отут давайте ж розберемося, хто перший, кому чого тут повинен давати. Є постанова 45-та. Там чітко прописано, що спочатку дає пенсійний, вам надає довідки, тобто списки, і ви на ті списки надаєте довідки. Але в них є ще постанова 3-1. В тій постанові прописано, що пенсіонери мають право звернутися одноосібно, якщо в них є підстави для перерахунку, і пенсіонери звертаються одноосібно з заявою до пенсійного, надає підстави для перерахунку, і вони перераховують. Тому ці довідки одноосібно також ліквідаційна комісія має право на сьогодні видавати кожному пенсіонеру на їхню заяву. Сама довідка прописана в постанові номер 45. Як вона повинна видаватися, що там прописується, все. Значить, ми зараз на сьогодні зібралися, ми з вами 21-го це питання обговорювали. В принципі, ми погодили з вами ту інформаційний лист, щодо ви почали додавати з 21 вересня, але на сьогодні, скажімо так, все це міняється, і ми тепер вимагаємо дійсно, щоб ви видавали вже довідки нам, ті, що положено згідно постанови 45-ї. Щоб кожен пенсіонер мог з тою довідкою прийти в пенсійний, написати відповідну заяву, яка в них стоїть на сайті, і відповідно до тої заяви вони пересчитали кожному особисто пенсію.
Значить, рішення судів вже є на нашу користь. Суди визначаються, що без неправильно. Господи, я вибачаюся, вже забалакуюся. Бездіяльність пенсійного визнають бездіяльність МВС визнають, зобов'язують їх перераховувати пенсії. А є, раз є такі рішення судів, значить вже можна починати, по-моєму, роздавати пенсії і без судів оцим пенсіонерам, яким сидять. Тому що нам сьогодні виконуючий обов'язки голови пенсійного фонду заявляє, що перераховування буде тільки за рішенням суду. А решта, що не положено перераховувати, якщо є прецедент судів, і суди дійсно визнають, що є порушення закону і Конституції, чому зараз пенсійний фонд і в місті з ліквідаційною комісією повинні порушувати Конституцію і закони України? От чому? Є вже суди, апеляційні оскарження і суди пройшли. Вже дійшли до вищого адміністративного, є суди дійшли. От, ні, до Верховного ще я не бачу жодної справи, але в вищому адміністративному. Тому ми хотіли почути зараз від вас. Ми, в принципі, вже нам губернатор потрібен чи заступник губернатора? Ні. Ми зараз питання повирішуємо між пенсійним і ліквідаційною комісією. Ці всі відповіді надайте нам. От, може, в кого ще якісь будуть відповіді? Може бути, конечно, у вас багато вопросів буде. Дайте мені тут перечень, який ви хочете, щоб я вам його надав. Ви мені тільки що все перечисляли, але... Я не готов сразу вам ответить вам на письмо на... Обязательно. Зразок довідки є, яку должно видавати? Зразок довідки знаходиться в постанові 45. Номер 45. В чому справа? От іменно довідки. Довідка, ті, постанова номер 45. Фінансові ті, управління знають за цю довідку. От не такі листи не видумувати, які ви це почали вписуватися. Для того, щоб нам віддавати вам якісь відповіді, нам все одно треба ісходити з сюди. І вважають... 45 що... постанови. Ні, ну є ж зразок з довідки, яку повинно видати управління. Є? Зразок на стандартного... Старантний образець. Стандартний образець. Є такий, ні? Ну, звісно, є. Ну, так, про що ми говоримо? Ми говоримо про довідку, зразок довідки, встановлений... Кабінету міністрів України. Кабінету міністрів України, з яким ми можемо звернутися в пенсійний фонд. Одноосібно. Все робимо по закону. Не видумуємо, нічого не видумуємо. Робимо все по закону. Зараз до вас в поліцію почнуть надходити ухвали судів щодо витребування таких довідок. Я думаю, що ви вже їх бачили. Якщо не бачили, то ще побачите. Значить, вже пройшло як мінімум 3 судових справи, де наші пенсіонери заявили 5 вже. Заявили клопотання про витребування таких довідок судовою ухвалою в примусовому порядку від поліції. Вам це потрібно? Зараз всі, хто буде звертатися в суд, будуть таку виносити ухвалу, щоб примусово в поліції витребували таку довідку. Ну це, я вважаю, це нонсенс. В інших же областях от... є приклади, де нормально от... з цим поступають, і просто людина... Зараз він... інші області? От ваші ви можете конкретизувати? Не просто в інших областях? Можемо, покажіть. Денис Анатолійович, Житомирська область. Хмельницька, хорошо. От, пожалуйста, відповідь на ваше питання. Ну, областей 5, не менше, уже точно. Значить, суди виграні зараз в Херсонській області, в Вінницькій області виграються суди, вже прецедент виграних справ. Донецька область, це вже вступили в закону в силу. Донецька область, дві житомирських справи, це щодо пенсійного. Я не говорю вже в Житомирі, ті, що більше двох десятків справ, які виграні безпосередньо до МВС України. Проти Авакова, що судиться. От, це тільки дві справи, ті, щодо пенсійного. Полтавська, ну ми не будемо говорити, що відбувається по всій Україні, ми говоримо за те, що відбувається в Полтаві. На сьогодні у нас в судах знаходиться десь около 3 десятків вже позовних позовів. Це Полтавський сільський, це Київський, Ленінський, Октябрський, плюс райони зараз дзвонять, вже райони також почали подавати позови до судів. Лубний, Орол, Кремінчук, Комсомольськ, там також почали подавати позови до судів. Значить, ми зараз поки йдемо, ми не загружаємо зараз усіх наших пенсіонерів, щоб зараз вони всі кинулися в суди по 550 гривеньків. Ми зараз хочемо, щоб і поліція до нас нормально відносилася, і ми до поліції, тому що ми ж, по-моєму, одні погони колись носили. Зараз наші пенсіонери тільки ті йдуть, це інваліди, чорнобильці, учасники бойових дій. Хоча б ця категорія людей зараз піде в суди, потім уже решта піде. Те, що на сьогодні викликається 28 справ, ну це може для вас не показник, для нас це показник. 28 справ, якщо ми зараз їх виграємо, то після них піде 7 тисяч пенсіонерів Полтавської області. Ну хай не 7 тисяч, ну
тисяч 3-5, я вам обіцяю, що знайдуть люди по 550 гривень, які всі підуть в суд. Коли хоч одна справа, на сьогодні вона вже перерахована, хоча я не знаю, скільки там, 1000 гривень, яків добавили, да? 1200. 1200 до цієї пенсії. Це щоб, навірно, щоб нас тут збунтувати, сказати, та дійсно, на що мені оце скільки часу втратити, щоб мені зараз 1200 добавили до пенсії, і я... От, я буду ходити на це по судам, це мені кажеться, це одне тільки зроблено для цього. Хотів би вас питати, якщо у вас є таке відомство чи відомості, пенсійний по поводу Квача до вас звернувся, щоб ви надали довідку на перерахунок пенсії Квачу Геннадію? Може, я давав таку довідку. Давали таку довідку? Так, да, по-моєму, давав. Тому що в нас до пенсійного питання, чи відповідно до довідки вони зробили перерахунок, чи на свій розсуд? Фамілія Квач, мені очень, ну, це по рішенню суда. На прошлій неділі, по-моєму, по рішенню, по рішенню суда повинні були ви надати таку довідку. Тоді мені не зрозуміло, яку ж ви надали довідку, що йому 1000 гривень, які додали до пенсії. Що ж це за довідка там така була? Не треба, там є свої перерахунки, там перерахували. А як правильно, нет, потім будемо правильно. Потім будемо розбиратися. Добавили, значить вони виконали рішення. Так, вони ж вам ще не виконали. Значить, скажіть нам одне отут оце. Сьогодні ви бачите всі, що тут зараз в цьому приміщенні оголошено голодування. Ми оголосили це, вже дзвонили сюди з міністерства, не знаю, відкіль вони узнали, що ми тут, ну, вже ж пішли. І від вас, навірно, ж були, і пенсійний послав на Київ вже свої бумаги. Дзвонили з міністерства, знавали, які наші вимоги, що тут відбувається, я їм все пояснив. Що в актовій залі знаходиться 25 пенсіонерів, органів внутрішніх справ, які оголосили безстрокову акцію протесту і оголосили голодування. Значить, якщо ви не йдете на наші вимоги, ті, що ми вказуємо, це де видачу довідок офіційних по постанові 45-ї, щодо перерахунку пенсії, виконання судових рішень і таке далі, значить, ми оголошуємо дійсно безстрокову акцію протесту в цьому приміщенні. Ми відсіля не підемо до тих пір, поки не будуть наші умови виконані. Але здоров'я і життя цих людей, які тут будуть зараз сидіти, значить, буде покладатися зараз на трьох людей. Це на голову ліквідаційної комісії, на голову пенсійного фонду і на губернатора Полтавської області, до яких ми звернулися за допомогою. Все, в мене все, я більше нічого говорити не буду. Виконати вимоги законодавства. Закон виконати. Все, що повинні виконувати вибору роду своїх функціональних обов'язків. Зараз ліквідаційна комісія – єдина структура, до якої ми, пенсіонери міліції, можемо звертатися. Ми ні до чого більше не можемо звертатися, як тільки до голови ліквідаційної комісії. Все, це єдина легітимна структура, яка уповноважена видавати довідки, яка уповноважена вести наші облікові справи і таке інше. Тільки ліквідаційна комісія. Та структура, яка створена, є відповідь вони в МВС, поліція, вона відношення ніякого до міліції не має. Це так сказав і міністр, і підписано замміністром лист лежить. До речі, дуже прикро, повідомте теж міністерство, як буде при нагоді. Значить, дивіться, ще рік назад, вже майже скоро 2 роки назад, Пенсійний фонд України звернувся до Міністерства внутрішніх справ України 25 лютого 2015 року, рік назад перед прийняттям закону про поліцію. Вони просили, щоб МВС, міністерство, надало роз'яснення, яким чином буде перераховуватися пенсія екс-міліціонерів. І тільки через рік, дивіться, 21 лютого 2016 року МВС надає Пенсійному фонду відповідь, уже посилаючись на закон про поліцію, де вони пишуть, що крім того, постановою Кабінету міністрів так розглянути, було встановлено грошове забезпечення для поліцейських. Але до цього часу такої категорії не існувало, тому працівники міліції ніякого відношення до поліції не мають. Що це за відповіді такі? Іван Дмитрович, давайте по черзі, Ви ко мені так вопрос задали? Буквально. По черзі давайте. Ко мені такий вопрос задали? Іван Дмитрович. Чому вас не прирівняли в поліції? Ні. Денис, дозвольте. Значить, шановні колеги, присутні і шановні керівники, значить, Іван Дмитрович правильно все сказав, але в даній ситуації, коли ми зустрічалися 21 вересня, Денис Анатолійович виконав свої, те, що він обіцяв, почали надавати. Але тут зараз перше питання, на мій погляд, і я вважаю, що в першу чергу Пенсійний фонд
повинен зробити те, що зробили губернатор, то представник губернатора. Значить, звернутися до пенсійного. Питань не буде, МВС надасть довідки. Я думаю, що Денис Анатолійович вирішить питання про надання довідок. Так чи ні? Да я взагалі не бачу в них проблем. Проблем немає. По кожному. Було законне. Тобто ніяких проблем. Якщо воно було законне. Головне, щоб воно було законне. Денис Анатолійович, я думаю, що це проблема Національної поліції, тобто представника МВС, це по довідках вирішиться. Це законне ніяке. Зараз питання, ми повинні, вірніше, відповідь послухати і отримати від керівника пенсійного фонду, який останнє дзвіно в нашій цепі, який повинен вирішити питання про нарахування. І все. Вони нададуть, МВС надасть ці довідки. От Володимир Миколаївич зараз повинен нам дати чітку відповідь, коли конкретно, пошагово, так як представник губернатора пан Пругло сказав, надасть відповідь, коли конкретно ми приходимо в МВС, беремо довідки, приходимо, приносимо їх сюди, і коли почнеться перерахунок. Оце і все. Без судів, тому що, задумайтесь, 235 тисяч по Україні пенсіонерів МВС зараз звернуться. Це мільйонні витрати. На чиї? Це на тих людей, які зараз налогоплательщики чи те саме, податкові. Хто винен? І за те, що бездіяльність пенсійного фонду, той документ, який зараз, я прошу пробачення, який надав Володимир Миколаївич, значить, направили до закону про міліцію цілий рік, 11 місяців в МВС знаходився на розгляді, 11 місяців, і півтора місяця із МВС йшов до пенсійного фонду. І питання, як можна так, розглядати? І відповідь дав не перша особа МВС, а його заступник або представник. У мене все. Дякую. Скажите, что вы хотели? Где это будет? Я же отвечаю, что ж мы. Сам я говорю, они молчат, сидят. Значит, что вам ответить? Вопрос. Я дал заявление день назад. Прошу дать мне довідку. Где моя довідка? Где ответ? Да ей никто не даст. Вот, так, ходите, дядя. Ей никто не даст. Можно я спросить? Ходите, дядя, Голоковицкий. Вам запрещают ее. Я отримаю. Вот так, кто мне может запретить? Ну, хочу, ходите. Я сейчас, а почему вы тогда идете? А что вы отвечаете? Потому что я думаю, то, что мы можем отдавать. В рамках мы пишем конкретное... Там все указано. Почему? Что мы еще там? Там есть в той довидке все конкретно есть. Посудовый оклад и все остальное. Я такого не получил. Я не знаю, почему вы слушаете. Мне так кажется. Пенсійного фонду скаже голові ліквідації комісії, які йому потрібні документи, щоб він почав перераховувати нам гроші. Ми листами відповідями, які ви підписуєте, звертаємося про перерахунок до цих осіб, і вони нам відписують, що перераховувати не будемо. Ось останній відповідь на мій запрос. Ну тут не залишається відповідь. Значить, друзі, давайте зараз так розберемо. Тут два керівника, від яких залежить перерахунок нашої пенсії. Один ось сидить, правда, виконуючий обов'язки, другий – голова ліквідаційної комісії. Подождіть. Я хочу, щоб зараз вони нам сказали. Пенсійний, яку їм потрібно довідку для того, що вони пишуть, щоб як надасть ліквідаційна комісія їм довідку, вони нам перерахують пенсію. Яку вам потрібно довідку, щоб вам надала ліквідаційна комісія? Скажіть нам, будь ласка. Яку ви таку скажете, вони таку нам будуть і видавати довідку. Яку вам потрібно довідку? Та, що передбачена постановою 45-ї? Так. Перед цим я чітко, коли ми перший раз зустрічалися, в 10 чи 10.30, я роз'яснив, що алгорій масового перерахунку ми чітко врегулювали. Ні, нам не потрібен час масовий. Давайте поодиночку. Ні раз не виходить масовий, будемо перераховувати поодиночку. Кому-то перерахують, а кому-то ні. Як це так? Це не масове, це все. Підстави для перерахунку пенсії призначені по військовому закону, чітко виписані в самому законі. Зокрема, в статті 63, де говориться, що в разі підвищення, зміни... Відбулися підвищення, відбулися зміни. А процедура проведення затверджена постановою 45, яка передбачає те, що ми зараз обговорили. Початкова реакція повинна бути з боку МВС, яке повинно повідомити Пенсійний фонд України на рівні центральних органів виконавчої влади.
про те, що виникли підстави для перерахунку. Зразок такого повідомлення, як по інших категоріях, ми вам покажемо. Пенсійний фонд України дає вказівку всім, без винятку, регіональним управлінням по Україні про те, щоб ми підготували список. Паралельно для того, щоб виконати цю роботу в стислі терміни, адже і 45-ї постанови, і терміни, і для міністра МВС, і для Пенсійного фонду України, і для нас терміни зазначені для підготовки списків. Вони досить стислі. Вони розробляють це спеціальну програму, яка забезпечується одна для всіх для підготовки списків. Вона працює, коли ми проводили попередні масові перерахунки. Ну, дві доби нам на підготовку списків, як правило, технічно. Зараз ми не матимемо при всьому бажанні технічної і за браком людського фактору провести, навіть якщо буде судове рішення, кримінальна справа, ми його технічно не готуємо. Без розробки спеціального програмного забезпечення. Будь-якому. І я не буду керувати душою, це дійсно так. Вручну. Що, якщо 5 років ще не буде вона розроблена програма, що нам робити? Перш за все потрібно внести зміни в постанову 45 Кабінету міністрів. Або постанову. Є ще постанова. Якщо ви не бажаєте отримувати, от нема волі керівництва МВС дати вказівку голові управління, що виникли підстави, то ви шукаєте інші підстави, так? Ми через суди рішили. Ні, подожди. Ну і що далі? Подожди, є постанова, рік, ви не виконуєте постанову Кабінету міністрів. Які вам ще програми треба? А ми що, ми знаємо, по якій конкретно посаді грошове забезпечення, види грошове забезпечення, яка зараз існує по вашій посаді національної поліції? Вам кожна неділя поступає по 10 заяв. Там указано посада, оклад, з якого року вислала, все. Ви должны назначить якогось чоловіка, уборщицю, или там якогось у вас технічного работника, посадить. Каже, состав, пожалуйста, Галя, мені список, щоб я відправив у поліції, щоб вони надали. Бо поліція не дає такої довідки, поки не давали. Ну, якщо це начнуть за 45-ї постанови давати. Цей перерахунок взагалі проводиться без особистих звернень. А як я конкретно? На постанови суду ви будете видавати довідки, передбачені постановою 45-ї? На ухвали суду? Я обов'язаний виконувати постанову суду. Значить, ви будете видавати такі довідки. Ви будете перераховувати пенсії, якщо вам така довідка надійде, згідно постанови 45-ї, яка передбачена з індивідуальною заявою пенсіонера? Те, що передбачено у вашій постанові 3.1, де написано, що пенсіонер має право особисто звернутися з підставою для його перерахунку пенсії. Буде довідка поліції, буде заява пенсіонера. Вибачте мене, де підстава в законі для перерахунку пенсії в даному випадку? Назвіть статтю. Особиста заява пенсіонера. А підстава? Це заява є. Суда. А підстава? Ну, довідка вам буде. Постанова 988 вам підстави збільшення грошового утримання поліцейського. Постанова Кабінету міністрів. Крім постанови Кабінету міністрів, там написано не тільки постанова, а та установа, яка має право нараховувати кошти. Це наказ МВС. Він також має право, якщо там змінений розмір окладу, він також, як і постанова Кабінету міністрів, на перерахунок пенсії так само впливає. Ну, якщо на то пішло рішення суду в законі, обов'язкове виконання на всій території України. Подожди, я не можу це втілити. Я вибачаюсь. А 63-я не нужна вам? Там же не тільки посадили 60-40, а зміна будь-якого виду. Правильно, будь-якого. От звання поміняли. Звання перейшли чітко розграничені. Майор, значить, майор поліції. Процедуру по 45-й, це ж те саме, сюди підпадається. Ніхто ж не відміняв. Будь ласка, прийде нам вказівка, ми перерахуємо. Тобто закону для вас мало, треба, щоб була вказівка. Оце те, що ви зараз тут зібралися голодувати, бастувати, чи приймати більш радикальні міри, товариші ініціюють, щоб ми були склонні іменно к цим поступкам, а не к тому, щоб так... По закону. Да, по закону, як воно должно бути. Оце вони закону заїдуться. У нас ні. Тільки на Київ. Володимир Миколаївич, до якого числа, до Івана, щоб ми отут не збиралися, скажи через представника, коли вирішиться наше питання конкретно? Ви зараз можете і не сказати.
Але ви можете перезвонити в Київ, согласувати це питання, і ми на рівні Полтавської області вирішимо це питання. Не треба піднімати бучу на всю Україну. Надо міністра, значить будемо і Авакова сюди требувати. Подожди, з Аваковим у нас було запропонував. Ми завтра зустрічаємося, 9 годин. Готуємо звернення губернатора на... Ну це губернатор від себе, ви від себе... Відповідав на це питання. Технічно мене готує. Це не просто списки, це повинна бути посада, з якої вийшов на пенсію. Це повинен бути його попередній посадовий клас. І вся структура грошового запису. Це вони вам, Володимир. Володимир Миколаївич, це ж ваше питання. Назначали. Я вам вже не писав. По дуракам його читаєте нам, нас конкретно. Ну, ваше питання фамілії пенсіонерів, які ми на обліку у вас перебуваємо. Ви що, не можете передати ці списки? Ні, не можу. Чому? Тому що постановою Кабміну передбачено, що я повинен отримати вказівку з пенсійного фонду України. Так що це можете дати постанови Кабміну, поки я не здохну, ви цього ж діте. А чому я повинен перевищувати свої владні покрови? Почекайте, а ви мені відповідь давали теж з дозволу Києва? Чого я повинен себе... Так докладайте туди. Чого ви не докладаєте? Подождите, Володимир Миколаївич, ви мені відповідь давали на мою заяву, що ви нічого не можете зробити теж з дозволу Києва? Я не пам'ятаю зараз, з яким питанням зверталися до своїх. Що ви перераховували з теми, які ви останнім часом... Залишитесь, ми обсудимо, я підніму переписку. Ми прийшли сюди не для того, щоб... Відповідьте нам на одне питання, ми вас зараз відпускаємо, тому що ми нічого тут не доб'ємося, ні від вас, я так зрозумів, ні від поліції. Значить, ми продовжуємо голодування, значить, перед ногами винесуть, значить, перед ногами будуть нас виносити. Значить, скажіть, будь ласка, ми з 10-ї години ранку тут. Ви при нас перезвонили в Пенсійний фонд України. Скільки ви після того ще раз доповідали, що тут у вас така відбувається? І яка від тіля реакція? І яка б реакція надійшла від тіля? Крім оцей бумажки, які вони собиралися нам рота заткнути. Коли вони скинули, вони сказали, що на сьогоднішній день підстав, шановний Володимир Миколаївич, для порушення постанови 45-ї, у вас немає. Ми намагалися вирішити це питання, але політичної волі, будь-якої волі, з боку керівництва МВС, немає. Так, і ви більше нікуди не доповідали про цю ситуацію, яка виникла. Що вас заблокували, що тут голодує, люди сидять голодують, ви цього... Я так зрозумів, що вам все равно, так? Що тут у вас відбувається? Чи тут люди будуть зараз трупами вас виносити? Вам все рівно, так? Вам надавав при вас копію звернень, факсів, відправлення до керівництва Пенсійного фонду України. Що тут у нас відбувається? Володимир Миколаївич, я вибачаю. Помимо телефонних звернень. Володимир Миколаївич, я вибачаю. Якщо з УМС, головного управління по Полтавській області, прийде вам запит надати їм списки пенсіонерів, які перебувають у МВС, які перебувають у вас на обліку. Ви їм нададите ці списки? Не нададуть. Є закон про інформацію. Є закон про персональний запит. Звісно, закон про інформацію ми зобов'язані. Тобто ви натякаєте на те, щоб ми зі всіх пенсіонерів відібрали заяви, що вони вам дозволяють користуватися їхніми особистими даними. Ну, які підстави мене порушувати закон про інформацію, де написано, що... Так ми дозвіл від всіх, а 6600 соберемо, а ми привеземо кожного заяву окремо. Кожному пенсіонеру у вас справа, там де всі дані на пенсіонери. Яка ж є інформація? Немає закону. У мене для відмови немає, тому що є закон про інформацію і закон про доступ про інформацію. У вас є тільки відмова. Наші лічні діла лежать в архіві УВД і ви тут. Не треба лічні. У вас поступило скільки зараз заяв? От будемо бивших тут. 300. Ви можете составити ще список на цих 300 чоловік і направити у поліцію, що надайте нам довідку. Є закон про звернення громадян, де ми, ну, ми звернулись на цю заяву, да. Повинні дати чітку відповідь. Що ви там вимагаєте? Ну, ви дали чітку відповідь, щоб поліція надала довідь. Ви закон надали нам відповідь, щоб поліція надала довідь. Верніться до них, я пішов шашку брати. Там ми вже просимо їх, хто казав. Йому команда зверху буде, він чоловік гражданський. Йому команда буде, він все зробить, я думаю, навіть з усім дефіциту пенсійного фонду. Я такі довідки, як по Львову, видаю, не такі. Ну, так як я вам не такую видаю, я вам дещо більше розширю. Хорошо. Зараз упирається в те, що ми столкнулись, лист, відповідь з УВД, з перерахунком чи з переліком розміру посадового окладу, окладу за звання і вислугу років, вона в пенсійному фонді не підходить. Тому що ми з цими письмами, я ще раз повторюсь, звернулися повторно, просимо перерахувати. І нам оттуда прислали, ну, «Большой привіт» називається.
Отут чоловік уперся і не хоче з місця здвигатися, каже, я посадова особа, я порушую закон. Він не боїться, що буде порушено кримінальне провадження за невиконання рішення суду. Цього він не боїться. Це не страшно, це в государстві у нас прийнято. А от те, що він отак от гнобить людей, отак от в такий спосіб, ще з таким юродівим підходом, це, звісно ж, тут же ж, звісно ж, кримінальне. Я не сказав, що не буде виконано рішення суду. Та воно не виконується, я про це знаю. На сьогоднішній день одне судове рішення, яке набрало... Я ще раз повторюю, коли я звернувся до суду, ваші юристи прийшли і обжалували звернення судді в апеляцію. Ну, хорошо. Звернення судді по ухвалі яке? Щоб УВД видало мені довідку для перерахунку. Кошти на випадку з якого дерева? З державного? Знаєте, як виходить? Аудиторська служба. Яка щороку у нас це... Перевіряю правильність витрачання. Дійдемо до аудиторської служби, не переживайте. Найдемо і цих ребят. Це не проблема. І пишуть, а що ви зробили по захисту бюджету? Чому не оскаржилися судове рішення? А ми тоді виговоримо своїм працівникам, які залишаються по рік, півтора без премії за те, що... А канал? Не вважаємо премію. Ми за погибаю. Ми вам виплатили, що зразу. За людей хто буде їмати? Не за премію. Скажемо, що пройдемо, де там не накрали бюджетний. Володимир Миколаївич, пропонує єдиний правильний механізм. Це звернення від імені голови облдержадміністрації на... Хорошо, скажіть, будь ласка, вам зверху надходить вказівка щодо оскарження судових рішень? Чи ви самі це ініціюєте на місці? Перед 10 годин, коли ми перший раз зустрічалися, що помімо прав є ще бюджетне законодавство, яке також прописане в Конституції. В Конституції є стаття 58, здається. Де говорите, що всі видатки держави повинні базуватися на тих витратах, які передбачені бюджет, у її бюджеті затверджені. І це дуже закон, такий самий, як закон про право на перерахунок. Я не зрозумію, яке відношення має цей закон до оскарження рішення в апеляційному суді? Ну, ви ж суди, апеляційні суди виносять вам рішення, щоб ви заплатили кошти в апеляційній інстанції, а ви пишете, що в нас коштів немає. Ну, так а для чого ви тоді подаєте ці апеляції? Бюджет – це дуже той самий закон, як той самий закон, який гарантує... Ну, так чого в інших областях не оскаржують, не подають? Де вступають? Ну, як прошу? Вон Донецька область, там не має оскаржувати. В Конституції ще є по второму розділі, 22 стаття, 3 абзац. Донецька область буде... Наповнити, я думаю, не нужно. Ну то ж уже в тебе питання, є і рішення конституційності, яке тлумачить, 22-й, 58. І є ще 5 стаття Конституції. Ну, ми тут скажімо, не в судовому зараз засіданні, де будемо доводити. Ні, ну тут люди ссилаються. Давайте, який вихід конкретно? Щоб ми не затягували вашу часу. Ми хочемо почути вас. Який ви бачите вихід цієї ситуації? Ми за свою вихід свій сказали. Що завтра 9 годин. Представники від вас зустрічі напрацьовуємо звернення, вірніше, я вже підійду з проекту туди звернення, роздам представнику МВС, кругу вам. Чи ви опять будете там писати те, що ви в суди пишете, що ну, пенсії працівникам бивших поліцій не положено? Я з таким зверненням, з проектом не підійду. А без вашої, без того, коли ви його не почитаєте, воно не буде підписано. Тим більше, що Олег, ми вже безліч готували таких звернень. І по чорнобильцях, які проводили масово, перекривали трасу цей в Лубна. Ну, який результат? Упрацьовується постанова Кабміну, упрацьовується постанова Кабміну. І нам треба перекривати її дороги. Нічого не буде, треба щось робити. Про те, щоб надали дозвіл для перерахунку пенсії бувшим працівникам МВС. МВС должно надати дозвіл. Не дозвіл, а повідомлення. Вони повинні повідомити Пенсійний фонд України про підстави перерахунку пенсії пенсіонерам МВС. Рано чи не? Оце одне, що Аваков повинен сказати в пенсійній, надати бумагу. Все, більше від нього нічого не залежить. Ну я не розумію, чому це не відбувається, чому тянеться. Зараз опять іде затягування часу. По всій відомості, ви що-то знаєте, але нам не договарюєте більше. Я думаю, що так воно і є, тому що і в Києві там з бюджетом щось не все гаразд. Тут сидіти, не будемо їм заважати.
Значить, у вас перерахунок пенсії чи розрахунок до якого числа відбувається? До 25-го? Так. Да. А з 25-го розпочинається новий вже етап нарахування, вже на новий місяць. Готується документація на виплату пенсії на листопад, яка повинна розпочатися на листопад. До 25-го ми чекаємо, ми нічого не будемо ніяких мір приймати. Даємо вам, щоб ви нас не звинуватили, що ми вам тут зірвали ще виплату пенсії пенсіонерам Полтавщини. Значить, 26-го числа ми приходимо сюди до вас. І вже будемо говорити по конкретним справам, що далі робити. Значить, я думаю, що так, як відбулося сьогодні, вже це не закінчиться. Значить, закінчиться воно тим, що ми сядемо в кожному кабінеті і вам робити вже не дамо. Або в коридорах отам посідаємо і будемо в коридорах сидіти, як це зробили чорнобильці в Мінсоцполітики. А таке ми зробимо вам тут. Будете звинуватувати, що військовим і міліціонерам пенсія не нарахувала. Ну це вже ми будемо будемо пояснювати людям, що дійсно для того, щоб їм була більша пенсія, ми змушені будемо чим-то ризикувати. Ми багато виступали, а до 26-го числа. Денис Анатолійович нічого не сказав. До 26-го числа все, що залежить, ви зробите. Я не зрозуміла.